Останець Сарматського моря, Стоунгендж, Священна гора. Цю точку на карті Запорізької області називають по-різному. Найбільше відома назва нам – Кам'яна могила. Я певна, ви десь чули, але навряд чи сюди завертали. Скажу вам так, добра половина жителів Запоріжжя ніколи не бувала в цьому місці. Власне, для того ми і приїхали, щоб показати вам унікальну геологічну і мультикультурну пам'ятку. Пішли подивимося. Кам'яна могила – назва офіційна, але здавна приписана людьми. Бо ж впродовж тисячоліть тут знали, що високі пагорби посеред поля – то неодмінно священні могили предків. Утім, на відміну від численних курганів, якими всіяні землі України, цей горб абсолютно природній. Величезний кам'яний насип нагадує панцир велетенської морської черепахи, що вмостилася перепочити посеред запорізьких степів. Довкола кам'яної могили уже давно облаштований музей. І це не дивно, адже це неабияке історично цінне місце. Кімерійці, скіфи, сармати, готи, гуни, печеніги, хазари, половці – представники усіх цих культур колись йшли цим самим шляхом. Знаєте, до чого йшли? До вівтаря. Для усіх це місце було святиною. Не один раз я чула про сильну енергетику цього місця. І вже, повірте, вмикала скептицизм і аналізувала, але рівно до того моменту, як сама відчула силу цієї кам'яної скульптури. На місці, залежно від настрою, у гіпермасштабі посилюються почуття. Якщо ви прибули радісними, буде вам фейерверк щастя. Сумними – готуйтесь до глибокого самоаналізу, або й хустка знадобиться. Навіть техніка не витримує тутешньої містики. Вимикаються камери, радіопристрої. І це все дуже бентежить уяву. Добре, що на місці завжди є науковці, і ми з вами можемо розпитати про цікаве і все розкласти по поличках. Ольга Вікторівна, я дуже рада вас бачити, а ще більше хочеться почути цікаву розповідь від вас. Знаєте, я перед поїздкою опитала кількох своїх знайомих туристів, які вже побували на кам'яній могилі, і вони вражені і натхненні. Але, знаєте, є факт, який найбільше їх вразив, і найперше – це те, що кам'яна могила старша за єгипетські піраміди. Да, наша кам'яна могила намного древніше, ніж єгипетські піраміди і Стоунхендж, я добавлю. Тому що кам'яна могила почала образовуватися миллионы лет назад. Это природное образование. Здесь когда-то было море, и на дне этого древнего моря 14 миллионов лет назад начала образовываться каменная могила. Ну, а люди сюда пришли приблизительно 20 тысяч лет назад, потому что здесь образуются гроты и пещеры, и люди используют эти гроты и пещеры для проведения различных обрядовых действий. Ведь в результате исследований ученых было установлено, что каменная могила не являлась местом для проживания людей. Ее гроты и пещеры служили алтарями, где люди молились своим богам. 3000 подібних плит охайно, ніби навмисно, складені у 12-метровий пагорб на яскраво-жовтому піску. До слова, пісок сюди ніхто не завозив. Місцеві гіди кажуть, що він теж із дна того самого доісторичного Сарматського моря. Ця конструкція тримається десятки мільйонів років буквально на диві. Інакше би сили вивітрювання і безліч катаклізмів зробили би свою справу. У гротах з-поміж цих панцироподібних каменів древні паломники лишили кілька тисяч малюнків, написів, петрогліфів. Зараз просто уявіть розмах часу. Знайдені тут вишкрябування віком від пізнього палеоліту, це так, що коли Європою бігали кроманьйонці і полювали на мамонтів, і аж до середньовіччя. Такого діапазону малюнків більше немає ніде, у жодній точці світу. Принаймні, не було знайдено. Більшість цих знахідок давно у місцевому музеї, і їх можна зручно розгледіти та зрозуміти зміст. Це окрема частина екскурсії.
А от священні гроти можете не шукати. Вони досліджені археологами і гарненько засипані. Певно, щоби вберегти намолені віками стіни від мистецтва сучасного туриста. Кам'яна могила – щось на кшталт грецького Олімпу. Гора – символ, що єднає підземний потойбічний світ, живий і божественний. Але які би асоціації не викликала ця пам'ятка колись, у мене, і дозволю собі гадати, що у вас так само, буде відчуття величної вічності. Саме по собі розуміння, скільки людей торкалося цього каменю, як змінювалися ландшафти довкола нього впродовж мільйонів років – усе це пробирає до кісток. Місце must visit, друзі, однозначно. По-перше, це дуже ефектно. Ну а направду, це унікальна пам'ятка, що підтверджує існування писемності, духовності, культури як такої на наших землях ще з доісторичного періоду. Самі приїздіть і відчуйте шалену енергетику цього місця.